На Закарпатті зняли обмеження на продаж алкоголю. Відповідне рішення прийняла Рада оборони області 23 липня. Переважна кількість ужгородців та гостей міста віднеслись до рішення з порозумінням або нейтрально. Ви знаєте, тому кому потрібно, він завжди купить, чи є обмеження, чи немає обмеження. А так, взагалі-то я проти алкоголізму, проти споживання алкоголю, особливо неповнолітніми. Так що вирішувати кожній людині самі за себе. Хто п'є, той і п'є. Я думаю, хто вони знайдуть, що пити і де взяти. Треба бути цивілізованим і менше пити. А запрещати, ну що, запрещати, то теж таке діло. Не дуже воно, як би сказати, прогресивною. Є думка, що такі зміни не є правильними, проте і заборона недоцільна. Варто дозволити реалізацію лише слабоалкогольних напоїв. Краще б не знімали, хоча б на важкі алкогольні напитки. Там пиво, вино, бо раніше ж так було, перший етап зняли заборону на пиво і на вино, а потім вже пішли по повні. Бюджет треба виконувати України, щоб народ не співався, а думав про оборону, про економіку. Хто не воює, нехай думає за економіку. Хтось вважає, що такі зміни не на часі. Я рахую, то, що дозволили, це неправильно. Я звик ще до 10-ї обмеження, в мене вже в Дніпрі так багато років, тому мені все одно насправді. Я після 10-ї не вживаю, ну хіба що на якісь там свята. У нас в Дніпрі навпаки. Ну, по звітам поліції стало краще їм працювати вночі, тому що менше викликів, менше всіх оцих от п'яних дебошів і всього такого. Інші ініціативу підтримують, аргументуючи це тим, що будь-які обмеження не є позитивним явищем. Тому що нема обмежень ніяких, люди відпочивають, мають робити щось. На мою думку, це добре. Також до плюсів зняття обмеження люди відносять сплату податків державі. Крім цього, як показує практика, довготривала заборона на реалізацію спиртних напоїв призводить до продажу фальсифікованого алкоголю чи самогоноваріння. Безпекова ситуація в області дозволяє запровадити зміни та пом'якшити обмеження на продаж алкогольних напоїв. Поки що ми бачимо, що люди відповідально ставляться до споживання алкоголю. Є, звичайно, поодинокі випадки, але вони вирішуватимуться іншими методами, не тотальною забороною, а профілактикою і з застосуванням інших інструментів для того, щоб побороти таке ганебне явище, як надмірне споживання алкоголю або злочини на ґрунті споживання алкоголю. Пом'якшення торкнулося не всіх закарпатців. Залишається заборона на продаж спиртного окремій категорії осіб. Натомість залишається обмеження на продаж алкоголю військовослужбовцям Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших силових структур. У разі погіршення безпекової ситуації в області можуть вдатися до заходів і повернути попередні обмеження.